Вітаю всіх в ефірі. Спецпроект «Гаряча п'ятниця». Будемо працювати з вами 2 години, обговорюючи найгарячіші події цього тижня. Представляю вам сьогоднішніх наших гостей. Гостей першого часу. У нас в студії Віталій Скоцик, у нас в студії Микола Маломуш, у нас в студії Марина Ставнічук, а також Сергій Лямець. Що ж, починаємо працювати. Цього тижня Марк Цукерберг виступив у Конгресі США стосовно персональних даних. Була постанова російського суду про заблокування Телеграму, був форум, безпековий форум в Києві, а також нарешті Україна обговорила новий безпековий закон. Прошу відео. Вы просто все это время искали предлог. Вот он и был любезно предоставлен провокаторами из белых касок. Это все напоминает какое-то весеннее обострение. Короткі лаконічні кадри з Сирії, а також реакція Росії на спробу ООН зробити постанову з цього питання. Вони його заблокували, як ви знаєте. І от сьогодні ми маємо обговорити, це перший наш кейс, маємо обговорити цю подію. Панове гості, звертаюся до вас. Як ви вважаєте, ми чекаємо зараз на включення колишнього нашого міністра іноземних справ Грищенка, а поки його немає на зв'язку, ми будемо говорити з гостями. Як ви вважаєте, те, що сьогодні відбувалося, те, що зараз відбувається в Сирії, це багато хто з експертів вважає, що це просто то, як завжди, конфлікт Росії з США. І цей конфлікт, в принципі, про контроль над нафтовим родовищем Персидського заливу і контроль над торгівлею зброєю. В принципі, в цьому суть конфлікту. Але так чи інакше, я хочу вас питати, що вже питали, власне, пані Марина цього тижня. Це початок великого конфлікту, чи це просто нас чекає нові світові стосунки, так? Ті, що були в 45-му році, закінчилися, і новий світовий порядок чекає нас. Прошу, хто почне? Я думаю, що, в принципі, те, що відбувається сьогодні в Сирії, це є продовженням великої війни. Нагадаю, що війна в Сирії розпочалася в 2011 році. Дуже непроста війна і дуже шкода сирійського народу. Я був до війни кільканадцять разів в Сирії, бачив, як вони могли розвиватися. Але за ці роки більше 400 тисяч людей загинуло і пропало безвісті. Майже 6,5 мільйонів внутрішніх переселенців, 5,6 мільйона людей, які роз'їхалися по різних країнах. Тому така дуже дивна ситуація, тому що там сьогодні пересікаються інтереси дуже багатьох країн. Якщо дивимося базово, маємо Росію і Іран, яка на стороні президента Сирії, і маємо цілу низку держав, які на стороні опозиції. Маємо тут і Сполучені Штати Америки, маємо в певному числі і Саудівську Аравію, і Туреччину, і Європейську коаліцію, і з Францією, і з Великобританією. Тому там і нафта, там сьогодні і відносини міжрелігійні, там сьогодні і світове геополітичне протистояння. На жаль, все це злилося в одній країні, 8 років поспіль триває війна. Пане Миколу, ваша думка? Ну, перш ще треба визначити геополітичне протистояння. Воно відбувається в різних форматах, і в глобальному, і в конкретно регіональному. І Сирія – це одна із супергарячих точок. Я був на всіх форумах в Вашингтоні, в Берліні, в Лондоні, відповідно, і в Брюсселі за 4 місяці. Ми розглядали ці всі питання. І глобальної безпеки, і врегулювання ситуації, і нового світопорядку, і ситуацію в Сирії як одної із надзвичайно важливих проблем сьогоднішнього світу. І ми бачимо, що якраз іде велика гра щодо активізації ескалації напруженості. Росія дуже потужно зараз починає грати на випередження, як ми говоримо, показуючи свою вже безпекову могуть і тим більше уже новітнє озброєння, загрожуючи світу геополітичною війною. Ми говоримо про поки холодну війну, про регіональні війни, але яка має тенденцію до переростання. І якраз Сирія, особливо ми 3 дні дискутували з адміністрацією Трампа, з військовими колегами, американцями. Вони говорять, через 5 годин буде нанесений ракетний удар. Колосальний ракетний удар. Багато хто говорив про це, так. Ми говорили, давайте тоді моделюємо ситуацію. А наслідки?
Після хіматаки там частина людей постраждала, дітей. Але після цього постраждають тисячі. А можливо, американські військові, російські військові. І далі буде ситуація йти на загострення. Вона піде спочатку регіонально, а тоді глобально. Ми можемо прийти до глобальної конфронтації і до межі, як Карибська криза була, інші формати глобальної війни. Отут якраз питання стане відносно людства. І на цій основі треба згенерувати всі сили. В першу чергу, великі країни світу. Двадцятки і більше, для того, щоб вийти на модель і стабілізації ситуації, відпрацювати модель нового світопорядку в регулюванні світових процесів і по конкретним точкам. Сирія, Україна і інші країни. Дякую. У нас на зв'язку пан Грищенко. Прошу. Алло. Але доброго вечора. Костянтин Іванович, ми, я не знаю, чи ви чули, ми обговорюємо тут причини сирійської кризи, чому вона виникла і чим це врешті-решт може закінчитися. І у мене до вас запитання, як ви вважаєте, чи згодні ви з тим, що у основі конфлікту Росії і США лежить прагнення до контролю над нафтовим родовищем Персидського заливу та контроль над торговлею зброєю, чи якісь інші причини? Я думаю, що загострення має дещо іншу природу. Вона все ж таки полягає в тому, що питання застосування хімічної зброї стало дуже серйозним алергентом. І на фоні справи Скрипаля, і в зв'язку з тим, що якраз участь і Росії, і Ірану на боці Асаду викликає роздратування з причин, які виходять за межі суто сирійського конфлікту, сирійської війни. І в цьому контексті цілком зрозуміло, що можуть бути і якісь інші міркування, але все ж таки не вони стали причиною нинішнього загострення, яке може дійсно призвести до серйозних наслідків. Які це можуть бути наслідки? Не розчув, я вбачаюся. От конкретно, Алло. Які можуть бути це наслідки? Як може розвиватися цей конфлікт? Через велику війну? Через новий поділ світу і нові правила гри? Ще якийсь варіант? І варіантів може бути теоретично дуже багато, але поділ світу, мабуть, все ж таки і громадянське суспільство, і більша частина політикуму не буде сприймати ні жодної нової Ялти. Час, коли можна було ділити світ, він давно минув. Інша справа, що доведеться домовлятись тим же самим західним країнам щодо не переходу до гострої фази в тих конфліктах, які, очевидно, будуть виникати і в майбутньому. Оскільки вже порушена система колективної безпеки, яка до останнього часу унеможливлювала серйозні конфлікти, по крайній мірі, в Європі, то якісь нові правила гри, але вони будуть стосуватись, на моє переконання, виключно контролю за розвитком конфліктів, щоб вони не перейшли ту межу, до якої ніхто не хоче вдаватись. Ситуації 1914 року, коли ніхто не хотів першої, або більшість країн, насправді не бажали, але не зробили нічого для того, щоб її відвернути, вона вже більше не повториться. Дуже дякую, Костянтин Іванович. Сергій, до вас запитання. От ви економічний журналіст. Що ділить з вашої точки зору? І дійсно, от бачите, пан Грищенко каже, що нового переділу не може бути в світі. А в той же час він каже, що система колективної безпеки порушена. То як може рухатися світ далі? І що ділять там в Персидському заливі? Якщо можна, я би почав за місяць до цих подій, які відбулися останнім часом. Це був торговельний конфлікт із Китаєм. І ми вже забули те, що Штати дуже ефектно і дуже красиво одним рухом показали Китаю його місце. І вказали на дуже вразливу точку, яка є в тому, що Китай, ну, давайте скажемо так українськими термінами, малює статистику. І будь-яка зміна правил торговельних відносин між Штатами та Китаєм могла привести до дуже катастрофічних наслідків для Китаю. Тому Китай
дуже вчинив дуже стратегічно. Він на поверхні сказав, що він завдасть, звичайно, жорсткої відповіді, але це ми проходили вже багато разів в історії з китайськими попередженнями. Але насправді він відступив і прийняв своє місце у світі як сателіту Сполучених Штатів. Росія, яка завжди користувалася підтримкою Китаю, вона відчула, що вона залишилася наодинці. І я ось останнім часом спостерігав за російськими ефірами, де вони нагнітали через ток-шоу такі тези, як «Ми вас знищимо, ми єдина країна, яка здатна знищити Штати одним ударом» і так далі. Але я дуже відчув, що росіяни дуже всерйоз і дуже із страхом ставляться. Стривожені. Вони дуже стривожені. Особливо останніми днями. Так. І зараз, якщо от вірити тим людям, які, з якими я спілкуюся, край більше йде до того, що Росії теж вкажуть її місце, і вона дуже плавно відступить, здасть свої позиції на Близькому Сході. А це означає дуже багато. Але це не означає, що Росія спиниться щодо у своїх рухах щодо України. І ми маємо міркувати про своє майбутнє, а воно пов'язане з добудовою Північного потоку номер 2. І з подальшими діями, в тому числі, ми маємо ставити собі питання, навіщо Росія стягнула більше ніж 70 тисяч озброєних вояків на кордони України. Для чого це робиться? Поки що, я вважаю, це елемент психологічного тиску, але ми не можемо, от я тут погоджуюсь з Миколою Григоровичем, що ми не можемо передбачити до якої межі можуть ці речі, такі як санкції, конфлікт в Сирії та взаємні погрози, до якої межі вони можуть довести Росію і які вчинки Росія собі дозволить після того, як буде зараз поток. Про це поговоримо. От ви згадали про те, що біля наших кордонів вже багато російських військ. Про це говорив, до речі, на безпековому форумі і пан Турчинов сьогодні і вчора, який проходив в Києві. Дайте нам, будь ласка, коротку цитату ще з безпекового форуму. З огляду на те, що Україна ніколи не була і не є зараз членом СНД, та відмову цієї структури СНД засудити російську агресію, просив би, щоб ми спільно з урядом підготували пропозицію щодо офіційного припинення нашої участі в статутних органах СНД. Рівно як і остаточного закриття українського представництва при відповідних інституціях в Мінську. От дивіться, дивний епізод. Я вам скажу, чому дивний. Тому що, по факту, ми вже давно не є члени СНД. І це не таке нагайне питання, яке потрібно на безпековому форумі було б обговорити. Питання до Марини Іванівни, до всіх зараз наших гостей. Як ви вважаєте, чому не в Мюнхені раніше, да, там кілька місяців тому, ані в Києві зараз, ми не розробляли і не пропонували дійсно, конкретну, реальну дорожню карту шляхів виходу із кризової ситуації. Ми говоримо знову про миротворців, але не говоримо, як вони будуть тут діяти, да, і хто буде їх контролювати, і як це буде. Ми говоримо про те, що є війська на кордоні, і вони не копичуються, але не говоримо чому. Ми говоримо чомусь про СНД, замість того, щоб говорити про дійсно нагайні безпекові речі. Чому так відбувається, Марина? Я уважно прочитала виступ нашого президента на вчорашньому безпековому форумі. Для мене абсолютно очевидно, що це перше, друге, третє, п'яте, шосте нарешті були трендами для майбутньої виборчої кампанії. Тому, власне кажучи, у його вчорашньому виступі з'явилася запізніла формула виходу із СНД. Наші громадяни не повинні розуміти, що Україна ніколи не була учасником СНД. Ми були засновниками, а далі ми просто мали статус спостерігача. Останні роки ми дійсно не мали жодної активної участі в організації цієї роботи. Якщо для нас була би принципова стратегія нашої держави по веденню війни і встановленню стабільного миру, то для мене очевидно, що серед перших заходів у
14-му році, ну, вкрай уже в 15-му, коли вже було сформовано, і президент зайняв свій пост, влада в цілому, і парламент був обраний в кінці 14-го року, тоді могло би стати питання про те, що ми стосунки з Росією і з тими союзами, де виступає Росія одним із активних учасників, або розірвали, або ви ж сьогодні подивіться, як гібридно зайняв позицію Петро Порошенко щодо Великої угоди про дружбу і співробітництво з Російською Федерацією. Йому ж повинно, він же був міністром закордонних справ України. Його ж повинен був теперішній міністр проконсультувати. Неможливо вийти з угоди по певним тільки пунктам, припинити в односторонньому порядку. Однозначно, що або ми розриваємо цей договір, і є в цьому договорі передбачений механізм, як це можна зробити, або він діє в повному обсязі. Інакше знову підемо до суду. Це просто дивно для мене виглядає, як для правника. Але не те, що я би хотіла, повертаючись до нашої загальної розмови і повертаючись до того, що сьогодні відбувається у світі і де наше місце у цьому контексті, коли вже ми згадали тут і Мюнхенську конференцію і повернулись у часі до якихось попередніх подій, я би все-таки хотіла повернутись до Мюнхенської доповіді 2007 року, яку зробив Путін, яка називається «Доповідь холодної війни». Власне кажучи, то була одна із серйозних доповідей, яка задала тренд от з 2007 року до теперішнього реального часу. Йшлось про те, що Росія сказала, що вона не згодна з однополярним світом, в якому одна країна у світі буде розпоряджатися і виступати керуючою силою для всіх. Йшлося про те, що він говорив тоді, що потрібна м'яка сила, переговорні процеси для того, щоб врегульовувати в рамках насамперед ООН різноманітні конфлікти і так далі. Багато про що йшлося. Власне кажучи, пройшло після того 11 років, і ми бачимо, що такі питання про перерозподіл акцентів у розвитку світу, питання у новому механізмі безпеки у світі, все-таки існує. Є декілька ліній, які ми чітко повинні розуміти. Іде боротьба за виживання і за панування економічне кожної із сильних країн у світі. Це перше. І ця лінія не є тільки між, скажімо, США, Росія. Ця лінія є США, Європа, США, Китай. Росія, Росія, Китай, США і так далі. Ми в цій ситуації знаходимося дуже в складній ситуації, тому що, як не парадоксально виглядає, але і наша доля, в зв'язку з тим, що ми не є суб'єктом міжнародної політики, а є її об'єктом, сьогодні вирішується в тому числі у питанні врегулювання ситуації в Сирії. Це абсолютно паралельні задіяні процеси. Дякую. Пане Віталію, скажіть, будь ласка, от як ви вважаєте, про що ми мали, тому що зараз будемо говорити про санкції, про що ми мали говорити на безпековому форумі, тому що дійсно Україна сьогодні знаходиться в досить складній політичній, геополітичній, економічній, гуманітарній і інших в будь-якій площині в дуже складній ситуації. Насправді, дійсно, дуже цікава ситуація. Чому? Тому що і безпековий форум, і Сирія, і те, що відбувається в Сполучених Штатах, безпосередньо між собою пов'язані. Чому так? Ви подивіться, яке питання, власне, сьогодні вивело на пік дискусію по Сирії. Хімічна атака. Хімічна атака, ми повертаємося, що фактично застосування хімічної зброї з часів Першої світової війни не було використано в різного типу війнах. В 1983 році була підписана конвенція про невикористання хімічної зброї. От Сирія з інтервалом в один рік маємо використання хімічної зброї. Дуже чутлива річ. В який момент це відбувається? Віталій Стафович, 85 випадків застосування зброї в сирійському конфлікті за всі ці роки. Сирія. Це не перший Сирія. Раз. Але Сирія. Все рівно Сирія і знову ж через рік Сирія. До чого я веду? Коли це відбувається? Що відбувається зараз в Сполучених Штатах Америки? Вчора Майк Помпео, претендент на позицію держсекретаря, проходив слухання у Комітеті міжнародних справ Сенату.
перший давав відповіді і готувався зайняти цю позицію. А Болтон, який є спеціальним радником із національної безпеки, якого називають консервативним яструбом, тільки перший тиждень на своїй посаді. Тому у когось була дійсно певна ідея спровокувати ситуацію таким чином, щоб президент Трамп прийняв якесь емоційне рішення. Президент Трамп майже його прийняв. В Твіттері відреагував тим, що чекайте, росіяни, ракети. Але вчорашній Твіттер президента Трампа сказав, що я не сказав, що це обов'язково завтра. За 3 години він написав, так. Що це not soon. Тобто це колись та буде, але невідомо, коли це буде у цьому процесі. Далі, коли ми повертаємося до безпекового форуму у Києві і виступу президента нашого, президента України на цьому форумі, звичайно, на такого типу форумі мала би бути дискусія про Донбас, про вирішення ситуації на Донбасі і повернення миру. Але не маючи на позиції Помпео, не маючи Болтона, який повністю увійшов у свої повноваження у Сполучених Штатах Америки, немає чіткої стратегії розуміння того, як подальшому будемо рухатися по Донбасу. Тому, звичайно, президенту треба було шукати інформаційний привід, з яким треба було виступати на такому форумі, і такий привід був знайдений. Це СНД. СНД насправді для нас дійсно сьогодні ніякої ні юридичної, ні економічної ролі не грає. Крім того, що вже згадала Марина Іванівна з професійної точки зору, що це таке і з чого це складається. Отже, реальної стратегії у нас як не було і немає. Микола Григорович, у мене до вас дуже коротке запитання і прошу короткої відповіді. Чи дійсно, пам'ятаючи, Марина Івановна казала про десятирічну стратегію геополітичну позицію Путіна. Ми пам'ятаємо, що вона закінчилася однією фразою, ви тут всі її пам'ятаєте, зачем нам мир, якщо в ньому не буде Росії. І це, в принципі, вся їх військова концепція. Да? Вони готові сьогодні йти на будь-що. Як ви вважаєте, Трамп дійсно був готовий примінити ракетний удар? Чи це був така, знаєте, піар-акція? Ну, тут, може, я краще знати, тому що я дуже активно контактую з ними, з адміністрацією, з військовими, да, якраз. І тому в даній ситуації ми з ними мали дискусію позавчора. От, буквально пряму відеоконференцію з військовим Метісом, там був Болтон, про якого ми згадували, Помпео, який мій колега старинний. От, тому в даній ситуації якраз йшла позиція. Він мені сказав, що Трамп примінить. У нього іншого вибору нема. Він такий ситуації і в Америці, і в світі, коли він вже заявив, він покаже слабку позицію Трампа самого як президента і своєю позицією Америки. Я говорю, давайте моделюємо ситуацію далі. А як покажемо світу, які наслідки будуть сьогодні? І для Америки, і для всього світу. Мабуть, давайте, як і в Карибській кризі, коли треба зупинитися. Пам'ятаєте, як ото що в фільмі, коли Месінг порадив, давайте відступимо на крок. Я так точно сказав, давайте зупинимося. Створимо комісію високого рівня з перших осіб держави, двадцятки і більше. Вийдемо, розберемося комісійно і по хімічній атаці, і по Скрипалю, і по іншим проблемам, і вийдемо на модель врегулювання. І наш безпековий форум треба був говорити про нові моделі врегулювання. Не тільки Мінський процес, який стримуючий, але він не грає ролі далі. Нова модель, яка передбачає участь мінімум двадцятки, плюс Україна, не об'єкт, а суб'єкт міжнародних відносин. І наші ініціативи, вони є. І їх треба нав'язувати з урахуванням світових проблем. І це наше завдання. Думка про суб'єкт вже прозвучала. Чому у нас немає цієї моделі? 4 роки пройшло. У нас немає професіоналів. Ми не спроможні таку модель виробити. В чому справа? У нас є професіонали. Ця модель сприймається американцями, німцями, французами і Сінзіпіном, і Абе, це прем'єр Японії. На жаль, нашому президенту десятки разів, з моменту заходження в кабінет 15-му році, запропонували той блок професіоналів, військових, безпекових, дипломатів, який би створив потужний центр командування. Отже, вважаєте причину в тому, що не хочеться працювати з професіоналами? Не залучені професіонали і не сприймаються їх ідеї, вони даються президенту. Ні, причина абсолютно очевидна. Причина не в тому, що когось залучили чи не залучили. Механізм. Є глобальна стратегія. Немає політичної волі на мир. Є політична воля наведення війни як фактор існування цієї влади. І треба чітко це розуміти. Більш того, друге питання, ви, власне, про це звернули увагу. Немає ще призначеного держсекретаря Сполучених Штатів. Ми не маємо позиції. Даруйте. Та скільки ж уже можна? Ми ж тому і об'єкт, а не суб'єкт. Тому що ми увесь час киваємо. Або за океан, що нам
там скажуть, або через кордон, що там скажуть. І отак, власне, привели до того, що країна сьогодні наша не є самостійною, не є суб'єктом, не може формувати ідею. Тому що замикаємося одну людину. Буде сильна команда, дозволить і президенту, а якщо ні, буде змінений президент. Розумний президент завжди буде тримати біля себе розумних людей. 100%. Розумний батько, розумні діти. Ну, а як інакше? Дурна мати, дурні діти. Зрозуміло. А і у нас є дуже цікава ще опція в цій розмові. Я хочу вас долучити до неї. У нас зараз журналіст Олександр Дубінський на зв'язку. Дивіться, на цьому ж форумі був виступ пана Турчинова, який анонсував, він сказав, що будуть українські санкції проти Росії. Які саме, він ще не сказав. Але дуже багато цього тижня обговорювали там санкції США проти Росії і так далі. І от питання, чому нам знадобилися, я не знаю, що які будуть санкції, але чому нам знадобилися 4 роки для того, щоб почати їх вводити? Хіба ми не знали, що там є Дерибаска і Миколаївський глиноземний? Хіба ми не знали, що пан Бабаков володіє рядом українських обленерго? Хіба ми не знаємо ще ряд олігархів? От зараз нам Олександр Дубинський розкаже. І, можливо, він знає, чому не вводилися санкції. Олександр, доброго вечора. Добрий вечір. От моє питання, власне, в цьому. А що чому не вводили ці санкції? Чому тільки зараз почали про них говорити? Ну, смотрите, на самом деле санкции против российских предприятий и компаний, которые работали на украинском рынке, вводились уже давно. На самом деле с 2014 года это происходило. А решениями СНБО, которые вводил в действие президент, эти санкции вводились и каждый год продлевались. Список менялся. Поэтому, когда сейчас Петр Алексеевич опять говорит о том, что он санкции введет, на самом деле они существуют. И это просто его способ очередной раз попиариться и ответить на вопрос. Вот США вводит санкции против России, ну и мы очередную волну санкций вводим. Дело в другом совсем. Работают ли эти санкции? На самом деле, вот есть отличный пример, который показывает, как на самом деле они не работают. Потому что есть такой завод КАМАЗ. КАМАЗ поставляет шасси для установок ракетных, для ракетных обстрелов, типа «Град» или «Смерч». Поставляет также стрелковые шасси для стрелковых автомобилей, для перевозки легких бронированных автомобилей, вернее, для перевозки пехоты. Этот КАМАЗ, завод КАМАЗ попал под санкции СНБО, решением СНБО, введенным в силу указом президента. Но есть один нюанс. В санкционном списке он написан как находящийся на одной улице с конкретным адресом, улица Автозаводская. А на самом деле находится на переулке Автозаводской. И когда товары КАМАЗа поступают в Украину, и таможенники берут в руки бумаги и смотрят санкционный список, который запрещает работу с товарами, произведенными торговым компанией КАМАЗ на улице Автозаводской, а приезжать с переулка Автозаводского, у них нет формальных причин останавливать эти товары. Случайность это не случайность. Потому что одна из ключевых компаний офшорных, которая входит в орбиту Петра Алексеевича Порошенко, торгует с торговым домом КАМАЗ. Имеет торговые взаимоотношения с торговым домом КАМАЗ. Принадлежит эта компания господину Зайцеву, который является вице-президентом корпорации «Рошен». Это один из примеров. На самом же деле, все эти санкции, если не говорить о том, что это бизнесовые вопросы, то в целом эти все санкции созданы только для того, чтобы зарабатывать деньги на компаниях, которым сначала запрещают работать на неких рынках в Украине, а потом с этих санкций их не снимают. Снимаем, мы понимаем как, за деньги. Вот так это выглядит на самом деле. То есть санкции не против России, а для зарабатывания денег. Спасибо, Олександр. Як то кажуть, все для фронту, все для перемоги. Пане Віталію, що ви скажете про те, що там четвертий рік війни, але ми торгуємо з Росією, і там рівень цієї торгівлі високий. Можливо, це потрібно робити, я не знаю. Що ви скажете з того, що у наших можновладців є бізнес з Росією, і не тільки з Росією, а з Кримом? От, знаєте, справа навіть не в тому, там, не в бізнесі, а справа в якійсь моральній площині. Ми для себе маємо вирішити, Росія нам, друг, ворог, хто, і відповідно цього діяти.
Тут, мабуть, потрібно говорити про те, що є моральна площина українського народу, але немає моральної площини української влади. І дуже прикро, що на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про той бізнес, який відбувається між Росією і Україною, це не бізнес дрібного і середнього виробника. Це бізнес олігархату, який чітко зв'язаний між собою. Зв'язаний багато років до війни і зв'язаний на сьогоднішній день. Тому вони фактично торгують один з одним, дійсно віджимають бізнес один одного, перекривають канали збуту, один на одному заробляють гроші. І ви уявіть, як і санкції тільки приємний привід для цього. І як ми виглядаємо в очах і кожного українця, і тих людей, які дійсно впроваджують санкції з тою метою, щоб дати можливість Україні вийти з цієї складної ситуації. Тому, на жаль, це не питання піару української влади. Це питання того, що Україна просто не може на сьогоднішній день знайти ногу із Сполученими Штатами Америки. Але дивіться, який наступний крок. На сьогоднішній день у Конгресі Сполучених Штатів Америки лежить наступний пакет санкцій. Він набагато жорсткіший від того пакету санкцій, який ми зараз обговорюємо. Він стосується фінансових компаній, банків, фінансових документів Російської Федерації. І ось сьогодні і вчора фактично Російська Федерація перше з 15-го року зупинила випуск своїх цінних паперів. Що дуже цікаво, що там левова частина банків, які працюють в нашій країні. Далі, беручи позички в Міжнародного валютного фонду, за останні 4 роки російські банки, які працюють в країні, отримали державного рефінансування на 2 мільярди гривень. Тобто це не просто торгівля тих компаній між Україною, Росією, це на сьогоднішній день використання грошей, які ми позичаємо у світі, начебто заводимо на рекапіталізацію Національного банку поповнення золотовалютних резервів і фінансуємо ті банки іноземні, російські, які працюють в нашій країні, таким чином фінансуючи, власне, тих, хто воює проти нас. Тому наступна хвиля санкцій, вона буде значно болючіша, чим та хвиля, яка на сьогоднішній день вже вступає в дію. Дякую. В продовженні розмови, Сергію, от вам хвилиною Марині, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, знаєте, от уже було море радості з приводу того, що московська біржа почала падати, і ще будуть санкції, і, ну, Кремлю хана. І хочу вас спитати, а як, ну, наприклад, там російський там карбованець буде падати, рубль, да? А що буде з нами? Чи от який буде український дискурс от в цьому контексті, да? Це нас зачіпить чи не зачіпить? І що буде? І чи правда, що зараз росіяни почнуть виводити сюди і морозити гроші, які в них є, які вони там не можуть тримати? Кілька років тому, коли почалася криза 2007-2008 року, вже була десь подібна ситуація, але тоді Україна ще вела активну торгівлю з Росією. І тоді ми мали дуже слабкий ефект виведення грошей із Росії до України, зовсім не той, який ми прогнозували. Що ми маємо зараз? Продовжуючи тезу пана Олександра Дубінського, інший приклад, який можна навести, це ситуація з російськими державними банками в Україні. Я зараз не хочу казати про те, що там працюють українські співробітники. Я хочу казати про те, що формально це будь-який банк – це контроль над певним сектором економіки України. Ну, зрозуміло. Тому що якщо ти тримаєш контроль над боргами великих підприємств, ти деяким чином впливаєш на їхню діяльність. Але найголовніша така риса нинішньої влади – це дуже різка межа між тим, що вони кажуть все правильно, і тим, що вони роблять геть інше. Тому якщо за часів пана Януковича, коли працювало в уряді, і у владі взагалі дуже багато професіоналів, але тоді ми могли казати, що певним чином слова і дії збігаються, то зараз ми дійшли до такої стадії, де ми чуємо про національну безпеку, про розрив відносин з Росією, ми чуємо про будь-що, але де-факто ми маємо загравання з російськими банками, ми маємо перерозподіл російських активів для себе. Тому я би сказав, що нинішня українська влада, вона геть не хоче думати про те, який вплив на Україну матиме ситуація в Росії, який вплив на українську економіку матимуть санкції, який вплив матимуть всі інші моменти, які, здавалося... Сергій, нас зачепить падіння російського рубля? Нас, звичайно, зачепить. Звичайно, зачепить. І це для нас не дуже гарний сигнал, тому що
знаєте, це як планета велика і маленькі супутники біля неї. Як би там не було, Україна завжди була, знаєте, під дією гравітації Росії. Думка зрозуміла. Марина, продовжуйте. Ну, я, власне, підтримую цю позицію. Я чітко розумію, що економічні і фінансові зв'язки не перервані, як би то тут не запевняла нас українська влада. Абсолютно очевидно, що нам аукнеться. В економіці нам це аукнеться. І тому ми за цей період часу не займались товарозаміщенням, ми не займались диверсифікацією ризиків в економіці. І це, звичайно, сьогодні матиме, сьогодні, завтра, післязавтра матиме прямий зв'язок з нами. Тому, власне кажучи, знаєте, коли ну, от я кажу, що у цій доповіді фактично були відбудовані всі тренди для продажу людям майбутньої електоральної кампанії. Все. А все інше там якось перетерпите. Зекономите, бо там буде північний потік, то як засіб для українців тепер пропонується економити електроенергію і інші види ресурсів. Я думаю, ми ще про це поговоримо. Тема північного, у нас ще є в цьому першому часі два питання дуже важливих, і тому я вас прошу просто по хвилині тоді говорити. Тема північного потоку дуже для нас така болюча тема, болюча. І знаєте, є там, ми знаємо, що наш президент, коли виступав в Німеччині, він сказав, що це там політичний хабар. Меркель дала, да, там за лояльність, їй дали за лояльність до Росії і так далі, і так далі. Але що б ми не говорили, панове, все ж таки в світі бізнесу і в світі взагалі всі країни, вони керуються прагматичними якимись речами. Власними інтересами. Власними національними інтересами. Звичайно. Тому, Віталію, скажіть, будь ласка, чим ми повинні керуватися, коли там заявляє Німеччина, ми будемо будувати. Що ми можемо протиставити цьому? Як ми можемо зберегти свою актуальність своєї транспортної, газотранспортної системи? Цей світ цинічний. І так. Будь-які великі політики в день працюють на форумах і говорять гарні речі, а вечорами сідають і говорять про економіку. І я думаю, якраз те, що відбувається з Північним потоком, є яскравим прикладом. З однієї сторони ми чуємо з вуст пані Меркель про те, що вона підтримує Україну, зустрічається з президентом, лунають гучні заклики і лозунги про те, що ми з українським народом. Разом з тим, Німеччина є якраз основною країною, яка і погоджує, і спонукає до будівництва Північного потоку. Тому вихід один, про який ми вже говорили не раз. Нам потрібно будувати свою заможну державу, свою нову економіку. І, власне, те, що ми говоримо з Росією, з чим ми торгуємо з Росією? Ми торгуємо з Росією фактично товарами минулого століття. Це сировинна торгівля. 14% імпорту в нашій економіки Російської Федерації, 9% експорту. Нам сьогодні надзвичайно важливо в цьому періоді, коли йде велике протистояння, сьогодні займатися дійсно своїми реальними реформами, яких не відбувається в нашій країні. Поки ми не будемо сильними, потужними, самодостатніми, ніхто з нами рахуватися не буде. Захочуть німці будувати Північний поток 3, будуть будувати. Колеги, я все-таки би хотіла, Микола Григорович, одну хвилинку, я би все-таки коротко хотіла сказати, от я завжди, от в якому питанні не візьми, я спостерігаю за позицію Німеччини і за позицію пані Меркель. Вона абсолютно завжди намагається бути чесною і відвертою. Вона прямо сказала під час візиту нашого президента до Німеччини, що це має і політичний, і економічний акцент. Більш того, і Німеччина, і та ж Фінляндія, Швеція, Данія, всі практично, хто задіяні до Північного потоку-2, поставили питання по Україні. І уже от за останні дні пан Мюллер, директор «Газпрому», відповів, якщо ви так турбуєтесь за Україну, ми готові через Україну пропускати 10 мільярдів кубів, 10-11, якщо Україна доведе економічність цього проєкту. Якщо мати на увазі, що тільки в минулому році було 192 мільярда кубів газу пропущено через нашу газотранспортну систему. Тому пані Меркель потурбувалась за Україну, потурбувалась. Вона ж поставила питання перед Росією. Вони відповіли на питання Німеччини. А наше питання для нас не вирішене, бо ми чітко розуміли, коли ми отак пальцем грозили Німеччині чи Росії, що ми не купуємо ваш газ, ми йдемо і в той арбітраж, і в цей, і в п'ятий, і в десятий. Будемо з вами судити.
судитися. Ми хіба не розуміли, що у нас програма, скажімо, цих енергозаміщувальних нових технологій, інновацій повинна бути впроваджена? 500 мільйонів гривень, розумієте? 4 мільярда, там, до 4 мільярдів від втрати, Марина, від газотранспорта, і 500 мільйонів гривень на зелену енергетику. Ну, ось вам і все, відповідь. А так, тут ще є, вибачте, ще один маленький момент. Так. Договір на транзит газу припиняє свою дію у першій половині 2019 року. Це всі експерти, які працюють у цьому напрямку, чітко знають, що для того, щоб підготувати новий договір, потрібно працювати не менше 6-9 місяців. Потім ще 6-9 місяців до підписання. Тобто ми завідомо в тій ситуації, де ми не будемо мати договору на транзит російського газу у Західну Європу. На що реагує Західна Європа? Вони не можуть відмовитися від газу, і вони йдуть тим шляхом, який гарантує. Вони шукають своєму населенню газ. Да, звичайно. Сергію, от скажіть мені, ви ж багато вже років працюєте, повторююся, з прагматичними речами. Скажіть, будь ласка, як тільки чому? Як тільки наступає хвилина, мить оця солодка, коли потрібно слідкувати за руками, які лізуть в кармани нашого суспільства, всі бізнес-питання коментуються з точки зору політики, лозунгів, зразу в ход ідуть відразу там, їм дали політичного хабаря, а ці, значить, зрадники, а ці, чому ми не можемо дати нормального, адекватної бізнес-пропозиції своїм західним партнерам? Я пішов би увагою на багато років до того, коли питання газу стало політичним. Насправді, питання газу – це суто така технічна річ, яка не більш важлива, ніж, скажімо, там транспортна галузь чи машинобудівна галузь. Але колись вона стала політичним питанням, таким же, як мова українська чи російська, таким же, як національності в Україні. Тому вже зараз ми стикаємося з тим, що це стало елементом політичної гри. А потім на це вже наклався Майдан, і ми почали жити гаслами. Під час цих гасл, промовлення цих гасл, ми кілька років гралися у так званий реверс, коли ми купували той самий російський газ, але оформлювали його. А робили вигляд, що це Західної Європи. В Угорщині чи в Польщі, так? Так. І це, насправді, є наше майбутнє. Ми повинні вже прийняти як дуже практичну річ, що десь за рік, може трохи більше, Північний потік 2 буде добудований, і головні магістральні лінії транспортування газу до Європи будуть зміщені з України. І в Україні залишиться та сама труба, яка вже не грає, ну, як майже груда металолому просто. Так, це груда металолому, і нам доведеться включати вже якісь резервні плани, наприклад, будувати тут сховище газу для всієї Європи. Але ми повинні усвідомити, що все – газові ігри, вони скінчилися. Тут ні пан Коболєв вже, ні пан Бойко, ніхто вже не зупинить той процес, який вже відбувся. Я не кажу, що треба було домовлятися тоді з Росією. Бо ми програли це... газову гру цю? Програли. Ми програли, і ми не мали шансу її виграти, тому що... Точно, знаєте, не мали шансу? Мали. Ну, не... Я б сказав, що ми мали шанс вести себе коректно, і за цих умов утримувати цю транспортну магістраль. Дякую. Пане Миколо, у мене до вас дуже просте запитання. І теж прошу коротко. Дивіться, зараз анонсується створення фінансової, по-моєму, розвідки, да? Чи як вона там буде називатися. Скажіть, будь ласка, що це буде за служба і чи допоможе вона Україні з точки зору економіки ставати сильною державою? Тому що якось от не зрозуміли, про що б не йшла зараз мова там, про війну, про геополітику, про ще щось, не зрозуміло. А що от робить розвідка? І от ця розвідка, яка буде, вона для кого буде працювати? Ну, перше, хочу сказати, що ми за роки незалежності нікого не виробили єдиної стратегії. І політичної, і економічної, особливо енергетичної і безпекової, яка комплексно вирішує питання. І сьогодні ми б що б не створювали, маючи колосальну корупцію, задіяні вищі наші посадові особи, включаючи президентське все оточення, відповідно, урядові структури, олігархів, сіговор і всі міжнародні структури, включаючи Російську Федерацію. Тому в даний момент і створення кучу антикорупційних органів, НАБУ, там, сказати, ДБР, там, не, і всі інші. Про фінансову розвитку все-таки. Оце ж як підходить до фінансової розвитки, яка не матиме ніякого сенсу в цій системі влади, під цим форматом якраз моралі,
законодавство, яке формується, і саме головне, практики її застосування і кадрів. Для чого створюють? Вона створюється ще раз для піару, для того, щоб дати нашим... Почекайте, і зараз почекайте. Ну, давайте ми ще розберемося. Перша ситуація – стратегічний піар. Тому що в даній ситуації перед громадянським суспільством кажеться, що от фінансова розвитка буде займатися от якраз от тими схемами, от олігархами і тому подібне. Для закордону, що ми ще один орган створюємо, 10-й, 20-й і тому подібне. І зрозуміло, для того, щоб демонструвати і прикривати свої великі позиція схеми. Зрозуміло. Це саме важлива тема. Те, що в даній ситуації, за даними наших колег, навіть виведено за роки незалежності 147 мільярдів доларів. За різними каналами, 42 за останні 4 роки. Тому ця фінансова розвитка буде якраз і служити прикриттям і імітації отей великого розслідування по конкретним справам. Коротко, Марина, для чого вона буде? Я вважаю, що Микола Григорович правий тут по цих пунктах, але ще один серйозний важель напередодні виборчої кампанії, абсолютно очевидно, боротьба з конкурентами на високому і на більш низькому рівні. Попереду президентські вибори, попереду зрозуміло, парламентські, а далі місцеві. Сергій. Пані Наталю, в нас же існує фінансова розвідка. Це так званий фінансовий моніторинг, який є окремим органом і органом всередині Національного банку. Тобто ми вже бачимо фінансові операції. У нас також існує незакінчена схема так званого контролю над трансфертним цінобудуванням. Це те, що називається контроль над тим, як олігархи виводять гроші до офшорів. От це ті самі 147 мільярдів. Але... Після, якщо згадаєте, пан Клименко незадовго до початку Майдану, він протиснув завдяки Януковичу дуже, дуже правильну річ. Він хотів запровадити механізм контролю над виводом грошей з України. І для цього йому залишалося лише трохи досформувати моніторинговий центр всередині Міністерства доходів та зборів. Але потім був Майдан, а потім були дві реформи, незакінчені Державної фіскальної служби і чим ми там називаємо її податкової. І в результаті? І в результаті в нас немає цієї найважливішої функції. Ми збираємо податки з пенсіонерів, з робітників, клянемо матерними словами тіньову економіку, але найголовніші канали витоку капіталу з України залишаються неперекритими. Тому фінансова розвідка, яку пропонує зараз діюча влада, це такі маніпуляції руками, і я згоден з пані Мариною, це інструмент розправи Дякую, з опонентами. Дякую, панове. Останнє питання цієї години буде дуже цікаве, і воно продовження розмови про те, що все для фронту, все для перемоги і розмова про схеми. Сьогодні так прозвучав такий досить бурний скандал. Видання «Новий час» зробили розслідування про схеми, які використовує в оборонці пан Гладковський, який про всяк випадок є одним з топ-менеджерів РНБО, да? Він заступник пана Турчинова, і Пашинський, який очолює комітет, да, по обороні. Чому, от я хочу у вас всіх спитати, як ви вважаєте, чому це в принципі можливо, що Гладковський і Пашинський – головні бенефіціари схем, які при там існують при госзакупках, госзаказах, під час продажу продукції ВПК, навіщо ми купляємо, скажімо, старі БМП через якісь складні схеми, там, по-моєму, через Польщу? Чому син Пашинського працює на керівній посаді в компанії, яка торгує зброєю, і це явний конфлікт інтересів? Скільки... І от я не хочу там ображати прекрасне видання «Новий час», але це не нова інформація. Всі це давно знають. Це багато разів звучало в ефірах. Чому, пане Віталію, чому ми не можемо припинити це, от скажу чесно, блюзнірство просто? Це не нова інформація. Я думаю, що прикладів аналогічних, ті, які ми чуємо зараз, є достатньо, було достатньо, ми ще їх побачимо не менше. Ну, проблеми ж ті самі, що ми говоримо про торгівлю з Росією і те багато інших речей. А проблема в тому, що у нас, на жаль, корупція, політика, економіка переплетена в руках одних і тих самих людей. І насправді, ось дійсно дуже важливо вибори 2019 року, тому що у нас усіх є шанс змінити структуру політичної системи. Якщо ми змінимо структуру політичної системи і дійсно завдяки новому виборчому законодавству, новій виборчій системі, зможемо змінити конфігурацію українського парламенту, багато речей, отаких, як відбуваються, вони відбуватися не будуть. Але, мабуть, це бути трохи наївним, розраховуючи тільки на те, що ми можемо це зробити нашими руками. Ми чуємо про ті санкції, от які Сполучені Штати Америки
слідуючому ось напрямку... Пора вводити їх проти українських можновладців. Я достеменно знаю, що на сьогоднішній день у Конгресі Сполучених Штатів Америки і в Держдепартаменті серйозно обговорюються санкції щодо українських посадовців і політиків. І я думаю, що це не буде тривати вічно. Час настав. Буде видно, як буде розвивати ситуація до 2019 року. Я не виключаю, що ми почуємо про санкції щодо українських посадовців і політиків. Дякую. До кінця цієї години зараз, а до кінця обговорення 3 хвилини, тому всіх по хвилині. Дуже прошу вкластися в цю хвилину. Прошу, Сергій, потім Марина. Дякую, пані Наталі. Дійсно, факти того, що Пашинський та Гладковський контролюють військову сферу, вони лунають давно. Але, по-перше, припинити це немає кому, бо це узурпована влада. У нас мільйон антикорупційних органів. Ні, вони не мають доступу, це по-перше, тому що там є багато грифів секретно. Там є закон. І друге, чому саме зараз з'явився матеріал, це, звичайно, питання до бенефіціарів нового времени. І я хотів би підкреслити, що було вже багато скандалів, які, здавалося б, нанесли такий нищівний удар по корупційній системі. Ні. Я вас запевняю, за тиждень всі забудуть про цей скандал, і Гладковський з Пашинським продовжують. А на що ви натякали, коли говорили про бенефіціарів нового времени? Я зацікавилась. Ну, я зараз не в контексті, я не в темі, але я гадаю, відбулося деяке зіткнення інтересів, і зараз це питання обговорюється. Тому що Пашинський офіційно, щоб ви знали, він каже давно, що він геть не контролює оборонну сферу, він там не має жодних інтересів. І ви знаєте, коли людина, яка прямо контролює оборонну сферу, каже, що вона не має інтересів, ви знаєте, це є приклад того самого... Чи син працює в компанії, яка торгує зброєю? Близнірство, яке ви кажете. Марина, всяке чудо живе 3 дні, і насправді і цей випадок так само, проживши декілька днів, тим більше попереду поминальні дні, всі забудуться. Про це можна масу випадків. Не в цьому питання. Питання абсолютно сьогодні стоїть руба. Насправді ми підходимо до тієї межі, коли нам дуже серйозно треба думати про те, як змінювати цю владу. Марно сподіватись на те, що буде ухвалене нове законодавство до парламентських чи до президентських виборів. Очевидно, залежить від того, якщо будуть чергові президентські вибори, то хто стане президентом України, можливо, шанс з'явиться тоді, у тих півроку, після обрання нового президенту. Але, чи президента. Але для мене абсолютно очевидно, яке питання не візьми? Відсутності стратегії ведення війни і встановлення миру. Відсутності стратегії в енергетиці, в економіці, в фінансуванні. Відсутності реальної боротьби в корупційній сфері. Все це пов'язано з тим, що сама влада зацікавлена у тому ресурсі, який вона сьогодні має. Єдине, що може зробити суспільство, це відповідально поставитись кожному до свого обов'язка обирати. Почитайте нарешті, почуйте, хто говорить, за що агітує, які результати роботи. Дякую. І тільки тоді можете сподіватись на краще майбутнє. Дякую, Марина. Пане Миколе, у вас 50 секунд, прошу. Ну, перш ще хочу сказати, що на війні наживається якраз і великий олігархат, і наживається влада. Вони контролюють всі ресурси. Ми знаємо всі відкати по всіх заводах, по БТРам, по танкам, то подібне. Приходять із старими запчастинами, як оце в цьому форматі, що дало розслідування. І бійці, і командири мені розкажуть. Половина БТРів стають тут же з платформи. Частина в бойових умовах, коли бойові умови були, там ще зупиняються, і 3-4 залишаються бойових, що щось виконує бойове завдання. Отут абсурд влади. Перш чим моральний абсурд. Тоді велика жадоба наживи. На війні, на крові, на жертвах. Друга складова. Третя складова, що вони вміють принципово ні керувати державою, ні суспільством, ні формувати нову економіку, нову модель і оборони безпеки. Але ми говоримо про нові вибори і нові виборця. Але це само собою не станеться. Консолідація всіх прогресивних сил в єдину модель, яка висуна і нового кандидата президента, і зміна всенародну конституцію, референдум, де закладуть основні позиції по виборам, і антикризовий уряд, який витягне країну з кризи. І встановимо мир, і нову модель вже економіки, безпеки, оборони, і тоді буде нова держава, і новий народ, і нове наше життя. Оцей формат короткий, але він перспективний. Дуже дякую. Ще ж, друзі, ми в фіналі першого часу, ми продовжимо обов'язково цю дискусію в другому часі, а зараз дуже коротка рекламна пауза. Не перемикайтеся.
Вітаю всіх ще раз. Друга година спецпроекту «Гаряча п'ятниця». Я представляю наших гостей. З нами, як і був в першому часі, Віталій Скоцик, з нами Тетяна Острікова, Микола Катеринчук, Сергій Гайдай. З цими людьми ми сьогодні будемо продовжувати обговорювати питання національної безпеки. І другу годину почну з події, яка відбулася сьогодні вночі. Вона не масштабна, але вона дуже симптоматична. Отже, сьогодні біля другої години ночі на Омелянова-Павленка, кияни знають, що це колишнє Суворова, да, центр міста, невідомий вистрілив у будівлю з гранатомета. Це вже другий постріл із незареєстрованої зброї за останні місяці. І тут, читаючи цю новину сьогодні зранку, я згадала от нещодавне наше інтерв'ю з паном Зозулою, який очолює патрульну поліцію. Прошу відео. Тому я питаю, ну скільки хоч приблизно ви вилучили такої зброї? Автоматів там чи чогось такого ми не вилучали взагалі. При тому, що за добу поліцейські там з метою превентивної там якоїсь функції перевіряють близько 500 людей. Там і банальна статистика говорила про те, що якщо там 6 мільйонів одиниць зброї, то ну, статистика і теорія вірогідності говорить про те, що нам би ця зброя просто сама по собі попалась там за 3 роки. Так. Ну, вона не попадається, тому що її, вочевидь, такої кількості або немає, або вона не в Києві. Пане Миколо, от почну з вас. Скажіть, будь ласка, як так може бути? Експерти кажуть, 6 мільйонів незареєстрованих стволів. В Києві стріляють. І кидають цю зброю незареєстрованою. А патрульна поліція, поліція жодного ствола не вилучила за цей час. Що там таке відбувається? Куди їх ховають? Ну, то я так розумію, що питання так з пробросом таким, да? По-перше, треба спитати Авакова. По-друге, мені здається, що патрульна поліція – інша функція. Ну, що значить з гранатометом, що людина йде, гуляє по місту? Ні, ну вони ж бувають, на виклики приїжджають, у них там обшуки бувають і так далі, і так далі. Жодного ствола вони не бачили зареєстрованого. Ну, я не думаю, що це така інформація. Я думаю, що на всіх заказних вбивствах, там, де бросають зброю, вона в них є. Питання було, вилучали чи ви? Да? Він каже, що по теорії вірогідності мали б вилучати, але не вилучаємо. Тут ми маємо сказати дуже таку серйозну річ, а що взагалі відбувається з питання безпеки для наших громадян. Якщо подивитися соціологію, то питання безпеки стоїть на першому місці, що турбує людей. І як же цей запит суспільства обслуговується владою? Ну, по-перше, сказали, не хвилюйтесь. Ми зараз замість корумпованої поліції Меркутов зробимо на грузинський манір, зробимо поліцію. Ну, передягнули, витратили купу грошей, передягнули, якось там навчили, випустили, всі фотографувалися, десь 3 місяці ейфорія. Потім подивилися на сплески криміногенної ситуації, щось не те зробили, а може щось не так зробили. Сьогодні безпеку громадянин може забезпечити тільки таким чином. Це вдома встановити собі броньовані двері, на вікна поставити решітки, купити собаку бійцовську, купити дітям якісь там, я не знаю, електрошокери, газові балончики, можна придбати травматичний пістолет. Всі чоловіки більш-менш відповідальні купляють зброю для полювання. Отже, спасіння утопаючих, справа рук. Да, але це вдома. Але ж коли ж ти виходиш на вулицю, там же цього всього атрибуту немає. І там ти один на один з, ну, скажімо, натяком на те, що держава цю функцію начебто виконує. Все, що відбувається сьогодні від влади, воно імітується, в тому числі в питаннях безпеки. Тому тих фахівців, от я не так давно був у Верховному суді, хвилинку я розкажу це, не так багато за сучасну Україну, історію українську, да, було розкрито заказних вбивств, де сидить і той, хто виконував заказного вбивця, і замовник. Цього замовника навіть витягнули з Росії, бо він має інше громадянство. Він сидить 7 років вже. Це людина, яка замовила свого партнера. І тут чомусь в Верховному суді переглядається це рішення при новітній прокуратурі.
А чому? А там загинуло два титановця, наскільки я пам'ятаю. Ну і вбити там один із бізнесменів. Ну, причини прокуратура вийшла з таким клопотанням переглянути цей вирок. Ви розумієте, що... Ну, хоч натякніть нам, чому в таких випадках прокуратура виходить з таким клопотанням, щоб ми розуміли, глядачі. Ну, тільки могли заплатити за це. Ну, от, він добре. Не хоче сидіти довічно, йому дали довічно, тому теж дали довічно виконавцю, замовнику так само дали довічно, їм вже треба щось робити. Дякую, у нас на зв'язку журналіст Бойко. Вони в прокуратурі, вони знаходять розуміння. Дякую, Микола. Володимире, ви чуєте нас? Так. Доброго вечора. Володимире, студію, добрий вечір. Я хочу вам задати запитання. Скажіть, будь ласка, чи є якийсь правоохоронний орган сьогодні в Україні, який може забезпечити громадянам безпеку? І що з цією зброєю незареєстрованою? Ну, в Україні взагалі немає зараз правоохоронних органів. Це те, про що говорили ще в червні 2015 року фахівці. Зокрема, я дуже багато виступав в ЗМІ, пояснював буквально на пальцях, що йде руйнація, зв'язку з цією ідеєю створення поліції. Там були закладені принципи, які призведуть до руйнації правоохоронної системи взагалі. І буквально, от, буквально дослівно, я тоді ще писав три роки тому, що не буде не тільки порядку на вулицях, на вулицях почнеться стрілянина. То є об'єктивна закономірність, це просто обумовлено було самим підходом до так званого реформування. От що ж стосується зброї і безпеки, то тут треба розрізняти два аспекти. Перше, коли ми кажемо про незареєстровану зброю, то ми маємо ж завжди на увазі автоматичну зброю, гладкоствольну зброю, ну, умовно кажучи, рушниці, пістолети, автомати. В Україні досі немає закону про зброю. Це питання взагалі не регулюється на законодавчому рівні. І тому говорити про незаконний обіг от такої зброї взагалі неможливо, це неправильно, оскільки немає закону. Є тільки куца інструкція МВС 99-го року, яка, звісно ж, не має сили закону і не може регулювати правовідносини в цій сфері. Тобто на сьогоднішній день люди, по суті, можуть придбавати зброю, як вони хочуть. І якщо справа дійде до Європейського суду з прав людини, то можна передбачати, що люди ці будуть виправдані. Дякую. Інший аспект. Та вже є прецеденти, вже кілька справ було і в Печерському суді, були виправдовані вироки буквально в лютому місяці цього року. В інших судах вже зараз судді міняють свої ставлення і вже починають виправдовувати обвинувачених по статті 263 Кримінального кодексу за незаконне володіння чи транспортування вогнепальної або холодної зброї. Тобто в країні немає взагалі закону, який регулює це питання. Це ж ситуація катастрофічна. Дякую. Дякую, Володю. Зараз ми це обговоримо в студії. Дуже дякую, що приєдналися до нас. Лишайтеся на зв'язку. Віталій, а є ж в світі, в принципі, нормальний, класний досвід міжнародний. Як вирішували ці там незаконну зброю і обіг, як її вилучали в Сполучених Штатах Америки, в інших країнах? Чому ми так не можемо зробити? Тому що з початку війни, да, коли ці грабувалися всі склади і так далі, вже пройшло досить часу і пора заходити в правове поле. Ну, насправді, яке б законодавство не було, мені здається, немає жодної країни, де можна було б зареєструвати вдома гранатомет і потім з гранатомета стріляти на центральних вулицях столиці своєї держави. А в аграрній партії серед 26 рад ми маємо Раду національної безпеки і оборони, в якій зібрані сьогодні фахівці щодо армійського напрямку, національної поліції, прокуратури і так далі. Ми робили у себе такий аналіз. Чому насправді відбулася ситуація, що на початку реформ насправді поліція, і ви це пам'ятаєте, армія і церква мали найбільшу підтримку населення нашої держави. Сьогодні армія, волонтери і церква залишилися на лідируючих позиціях, а поліція насправді втратила свої функції. Відповідь дуже проста. На жаль, реформа розпочалася, але не продовжилася. Вона пішла зовсім іншим напрямком. І в результаті тих кроків маса професійних людей, які займалися якраз боротьбою з криміногенною ситуацією, залишилися на вулиці. Як наслідок, маємо сьогодні те, що є питання великої безпеки, про те, що говорить пан Микола. Тому що можна говорити і про економіку, і про політику, багато інших речей, якщо є гарантована безпека. Якщо гарантованої безпеки немає, все інше втрачає ефективність. Сьогодні в нас це критичне питання – безпека.
Тетяно, а чи почуваєтеся ви особисто сьогодні в безпеці? І як ви, скажімо, вибачте за тавтологію, забезпечуєте безпеку своєї сім'ї? І скажіть, будь ласка, який відсоток приблизно депутатів має особисту охорону і з нею ходить? От за вашими там спостереженнями. Я почну з останнього питання. Доволі часто бачу і біля комітетів, і біля Верховної Ради, як виходить колега з машини, і там за ним іде 4, 5, 6 охоронців, в залежності від кількості нулів декларації, в цій пропорції зростає кількість охоронців, які супроводжують тіло до дверей входу в Верховну Раду. В мене охоронця немає, тому це відповідь на ваше перше питання, як я забезпечую. Ну, хожу, пересуваюсь в транспорті, хожу по вулицям. Сподіваючись на те, що ті кошти платників податків, які Верховна Рада перерозподіляє на утримання правоохоронних органів, і, зокрема, органів внутрішніх справ, органів поліції, все ж таки будуть виконувати ту функцію, бо це фактично найдорожча послуга, послуга безпеки, яку ми всі, сплачуючи податки, купляємо в держави. Наприклад, коли в цьому році затверджували, коли в 2017 році затверджували бюджет 2018 року, я, виступаючи з трибуни, підняла питання – МВС, поліція, плюс 19 мільярдів до рівня 2017 року, додатково виділено на 2018 рік. За що? В нас що? Впала криміногенна ситуація, в нас знизився рівень злочинності, в нас підвищилось розкриття злочинів. Тобто, які показники? Зараз, після цього мого виступу, почала там поліція, міністр почали показувати якось штучно, що в них там в такій сфері щось там трошки покращилось, розкриваємість і так далі. Але якщо ми говоримо про той випадок, який стався сьогодні вночі, фактично, давайте ж пояснимо телеглядачам, що ця будівля, вона знаходиться в кварталі від урядового містечка, від будівлі уряду, від будівлі Верховної Ради. І, звісно, от я коли новини дивилася, біля мене сиділа мама і каже, ну, каже, трошки промазали. Могли би гранатометом пальнути трошки правіше, Тетяна. Було б більше користі. Дякую. Сергій, у мене до вас запитання. Знаєте, багато експертів говорять про провокації. Тому що сьогодні Аваков, як ви знаєте, заявив, що відставки уряду Гройсмана не буде. Ще не було, Гройсман ще не виступив перед парламентом зі своїм звітом, а вже ми знаємо, що Народний фронт не буде голосувати за відставку. Чи означає це, що Народний фронт покинув свого президента? І друге запитання, чи може бути далі провокації, тому що ситуація загострюється. І ми бачили сьогодні, покажіть на відео, що відбулося біля пам'ятника Ватутіну, будь ласка. Зараз я вам задам питання, Сергію. Прошу відео. Сьогодні в місті Києві. Ми знаємо, які там пам'ятники визволителя Києва від фашизму. Хоча ми бачимо, всі знаємо, що на домі вихід вас. Бачив тільки заряд отряди від книжках з історії. На це був чужий медаль. Чи буде от кількість таких провокацій збільшуватися, коли ми будемо рухатися ближче до виборів? Ну, дивіться, якщо чесно кажучи, перше запитання було, чи покинув Народний фронт свого президента, мені здається, у Народного фронту ніколи свого президента не було. Тому що якщо б Народний фронт добирався президента, принаймні вони говорили, що вони разом, це що був би не коаліція. Петро Олексійович Порошенко. І якщо чесно, я був причетний, дуже добре пам'ятаю, 14-й рік. Народний фронт виник через після літа. У 14-му році в травні президент був обраний, а вже восени Народний фронт взяв половину його електорату. Чому так було? Тому що падіння довіри до президента вже через літо. Виникла альтернатива, сказали, в нас буде інший прем'єр Яценюк. І де взявся 22% Народного фронту? Це колишні ті, хто голосував за Порошенка, який обіцяв реформи, нове життя і перемогу на війні. І для президента Народний фронт завжди був проєктом, який він хотів би, ну є таке слово політтехнологічне, каналізувати. Він каналізував прем'єра. Я його не захищаю, повірте мені, тому що мало чим наш прем'єр відрізняється від Порошенка. Це все та ж система, але просто це різні конкуруючі клани. І тому я думаю, що основна проблема Петра Олексійовича Порошенка, що
В нього взагалі, мені здається, реальних союзників політичних немає. В нього є оточення, є люди, які пов'язані з ним загальними інтересами, але політичних союзників немає, і ми будемо бачити, чим ближче до виборів. А соціологія каже, що в нашого президента проблема навіть не з другим, так, не з перемогою. А чи буде він у другому турі, чи не буде? Хто буде у Юлії Тимошенко реальним конкурентом? Серед перших трьох претендентів його вже немає. Його вже немає, і це каже КМІС. А КМІС може помилятися? Ні, але я точно знаю, що КМІС не працює, не малює результати. Це бренд дуже Сергію, відомий. Але ж враховуючи те, що ви зараз говорите, значить загострення буде продовжуватися і нагнітатися. А тепер про провокації. Ви знаєте, в мене... І тоді от кількість... Технологи завжди говорять, що коли відбувається загострення, тоді кількість провокацій зростає. Зараз я вам скажу. В мене є колишній співробітник, який працював в моїй агенції дуже давно. А, знаєте, де він працював? Він працював перший раз на виборах Миколи Катеринчука в 2006 році. Був одним із копірайтерів, який тоді працював в штабі Миколи Катеринчука. Потім у нього був великий шлях, він став блогером, був на мовному майдані. Є такий Дмитро Різніченко, зараз дуже відомий. Він такий радикал, пройшов націоналістів, воював в АТО, був в Іловайську. Я думаю, багато хто знає. В нього є дуже цікаве інтерв'ю зараз, останнє, яке він давав. Я не пам'ятаю, якому відданню, який він зараз дуже став ліберальним. І він сказав, ви знаєте, я просто проаналізував всі дії будь-яких і російських теж держав і влади, що вони роблять з такими радикалами-націоналістами. Вони завжди їх використовують. Це і для провокацій теж. Особливо, коли є проблема брати владу, захищати владу. Він вважає, що всі сьогоднішні хлопці, які в цьому приймають участь, це так чи інакше, вони під контролем СБУ. І це провокація, яка починається... Мовити про групу С-14, по-моєму, так? І особливо він пише про С-14, де він був колишнім членом С-14. Він вважає, що сьогодні ця креатура СБУ, вона дає зелене світло чи не дає зелене світло, і влада СБУ використовує і С-14 теж як провокацію. А провокація навіщо потрібна влада? Щоб її зберегти, цю владу. І секрета в цьому немає. Продовжуємо розмову, і мені хочеться зараз Миколі задати запитання пану Віталію і вам, Тетяно. Яскравий судовий процес над Бубінчиком. Я б його не згадувала зараз, але він теж дуже симптоматичний. Дивіться, а... Наскільки я розумію, от ви юрист, і наскільки я розумію, пане Миколе, пройшли вже всі строки вибору запобіжної міри по зміні кваліфікації. Да? Її анонсували, цю зміну кваліфікації, і всі строки пройшли. Але ніхто нічого не говорить, вже все тихо. Як ви вважаєте, чи буде нова підозра, який буде фінал? І взагалі, от про що говорить цей прецедент? Да? Тому що там є людина, яка сама там визнала свою вину. Є там якісь, знаєте, такі кидок прокуратури до неї, і потім раз, і все тихо. Що відбувається? Ну, я можу теж сказати от сьогодні про те, що я теж кидав котелі Молотова в Беркут. І теж булижники кидав. Ви знаєте, Бубенчиков і Савченко – це незручні в'язні. Це не те, що хотіла б влада, напевно, демонструвати, тому що жодного вбивцю Небесної Сотні не посадили з тої сторони, а Бубенчика зараз ми судимо. Шатуни придумали, не придумали, Рубов там щось віз. Не зовсім політика Савченка, вже теж вона в заградах і далі вона голодує. Влада буде робити наступне. Коли вона попадає в таку ситуацію, ну, що вони не можуть дати відповіді на ті питання, які турбують суспільство, а з'являються такі речі, які їм не підконтрольні, і треба щось з цим робити, вони будуть намагатися визнати Савченка недієздатною, тобто провести примусову судову психологічну експертизу, визнати її трошки хворою. І на примусове її лікування. Так от закриється ця справа. Ви хочете сказати, що як в 53-му році знайдеться лікар, який візьме на себе це? По Бубенчику буде те ж саме. Тому що Глузман каже, що він абсолютно здорова, а Глузмана він професіонал. По Бубенчику буде те ж саме. Теж не діє. Ну його ж треба нагородити, в принципі. Він же захищав тоді майданівців, да? А садити теж не можна, да? Тому що ну, там ніхто не сидить з тої сторони. Ну що з ним робити? Зрозуміло. Підуть по одній по одному зараз, напрямку лікуватися. Віталій, що ви скажете? Тому що, знаєте, тут же така колізія. З одного боку, а закон один для всіх.
Якщо людина там визнала, що вона когось вбила, вона має сенсу. Її можна виправдати, тому що є закон, що люди, які брали участь в Майдані, вони отримали всі амністію. Чи не виправдовувати, я не знаю. Але ж не можна там заявити, що ви, що є справа проти людини, а потім просто ну, нічого не говорити. Ну, тут же ж не питання в того, брав участь в Майдані чи не брав участь в Майдані. Зрозуміло. Почнемо з пам'ятника Ватутіна. Цілком зрозуміло, що це зрежисований сценарій. Це навіть не провокація якась там емоційна, це зрежисований сценарій. І по тому, які політики там були задіяні, і як це відбувалося. Разом з тим, коли ми говоримо про справу Бубенчика, чи говоримо про Савченко, чи перед тим Саакашвілі, абсолютно те, що говорить пан Микола. Влада постійно буде шукати певну ширму, за якою буде ховати ті справи, де справді сконцентровані основні зусиль. Які що робити? Ну, звичайно, і готуватися до наступних виборів. І парламентських, і в першу чергу президентських. Я думаю, що серед нас є самий хороший експерт у цьому напрямку, от Сергій, який може досконало розповісти, як такі речі відбуваються. Ну, прикро те, що, на жаль, хтось з відомих людей зараз після Івана з'явиться в цьому інформаційному просторі. І не обов'язково це буде людина, яка очікує того, що з нею це відбудеться. Тому що її запросто використають якраз з метою інформаційного приводу, щоб приховати ті речі, які будуть у цей період часу відбуватися. Сергій, для чого знадобилася справа Бубінчика саме зараз? Пані Наталі, я хотів би поєднати першу тему і пана Бубінчика. Дивіться, там дуже важлива відповідь. Ви сказали, який був досвід взагалі в таких ситуаціях, коли криміногенна ситуація, зброя, незаконна зброя. Я скажу, у всьому світі є тільки одна відповідь. Проти незаконної зброї є тільки одна протидія, яку використовують завжди. Це законна зброя. Дати громадянам право себе захищати. І не треба навіть казати про величезний досвід, 200-річний Сполучених Штатів, тому що скажуть, це інша культура. Ні. Ви знаєте, хто в 90-х роках вирішив цю проблему серед країн, які до нас ментально дуже близькі? Молдавія. Молдавія дала своїм громадянам можливість покупати гладосвольну зброю і себе захищати, і в них вулична безпека держави пішла, показники пішли. Поліція не може тебе захистити, ти можеш себе захистити, воно тобі допоможе потім в процедурному питанні. Що стосується Майдану Івана Бубінчика, Микола не каже, що 20-го числа він, мабуть, був єдиним політиком, ще був Андрій Шевченко на Майдані і бачив цю ситуацію зранку, як вона відбувалася. А треба пам'ятати, що це було 3 дні. 18, 19, 20. 18-го числа влада вбила велику кількість людей. А 20-го числа Майдан захищався, а 21-го влада повинна була Майдан знести. І політики його покинули. І Бубенчик сьогодні – це два таких важливих приклади. Питання, чи можемо ми себе захищати, взявши зброю в руку, коли нас вбивають, навіть влада. Наприклад, в тих же Сполучених Штатах це закріплено в Конституції. Якщо влада вас вбиває, ви не просто можете, це ваш обов'язок – взяти зброю в руки і цю владу скинути. Що відбувалося на Майдані? І коли мені кажуть про Бубенчика амністія, хлопці, амністія – це коли є злочин. У Бубенчика це не злочин. Він був частиною народу, який себе захищав в той момент, коли вже 2 дня влада вбивала десятками людей, і Майдан повинен був покинути. Якщо ви читали... Таке парадоксальне ваше твердження. А для кого тоді закон про амністію після Майдану? А ви знаєте... Закон був приймався, щоб домовитися з Януковичем. Пам'ятаєте? Це була умова, чому Майдан про Януковича розійдеться. І що це за індикатор Бубінчик? Це відповідь. А в нас влада від Майдану? Ні. Це традиція Януковича. І вона досі бажає Майдан злочинцями. І тому заарештовує не Беркут, який захищав владу, а зараз буде захищати їх. А заарештовує повсталий народ, який встав з зброєю, Бубінчик проявив мужність. Він почав стріляти в Беркут, і це спасло Майдан. Дякую. Тетяна, чи продовжиться цей процес, який був розпочатий, а чим він має закінчитися, з вашої точки зору? Мені складно коментувати, тому що в нас є системна криза правоохоронних органів, ми це бачимо. І навіть по цій справі ми побачили, коли виступили народні депутати, коли Самопоміч почала вимагати звіту генерального прокурора і міністра внутрішніх справ в парламенті, ми побачили, що почалася навіть між різними правоохоронними органами щодо цієї справи, так би мовити, тяганина і з'ясовування стосунків.
Я в продовження думки колеги хочу сказати, що дійсно він діяв в умовах, ну, юристи знають, або крайньої необхідності, або необхідної оборони, що є підставою для звільнення від кримінальної відповідальності. Не амністії, тому що амністія – це звільнення від покарання, а покарання слідує за злочином. Тобто ми не говоримо, що він вчинив злочин. Ми говоримо, що він діяв в такій обстановці, фактично бойовій обстановці, обстановці крайньої необхідності, коли є всі підстави звільнити його від відповідальності. І чому це зараз з'явилося? В нас вже дискредитовані волонтерський рух, дискредитовані комбати. В нас ті, хто в 2014 році захищав державу, сьогодні сидять по тюрмах або очікують ще судових процесів. І тут у нас черговий замір влади температурі по палати. А чи не дискредитувати нам ще, що і Майдан був? Почалися заяви, що це був державний переворот на тих чи інших каналах. Тепер цей процес, а я хочу сказати, що ми ж всі знаємо, що він заявив про це на камеру, що він стріляв по Берію 2 роки назад. 2 роки? Так, це було ніхто цього не помічав. В фільмі Володимира Тихого, чому раптом я пам'ятаю. Це виймається зараз? Давайте ми ж з вами, ну, маємо думати, аналізувати. Тобто владі залишилося дискредитувати Майдан, і це вже буде тоді, ну, повністю тоталітарна держава. Про роботу правоохоронних органів продовжимо. Дивіться, перед тим, як я вам задам запитання, я вам хочу сказати, що у нас була довга дискусія, точилася, чи потрібно звітувати там нашим активістам, давати електронні декларації, надавати і так далі. А зараз працівники антикорупційних органів хочуть засекретити свої електронні декларації. Чесно кажучи, я не дуже розумію, чому. Там є такий момент, що ті, хто воював в АТО, ну, хто учасник АТО. Ну, ми ж знаємо, що будь-який прокурор, коли він їде на 2 дні відрядження, він же учасник АТО. І чому вони не можуть надавати? Ніхто не говорить про персональні дані, але там кількість автомобілів, кількість там домів, там ще, ну, те, що ми називаємо незаконним збагаченням, воно, мені здається, суспільство могло б знати. Але, можливо, ви зі мною не погодитеся. 3 роки НАБУ. 3 роки тому ми дізналися ім'я першого директора НАБУ, пана Ситника. От які результати, як ви вважаєте, за ці 3 роки? Всім дам слово, прошу. Ну, результати, звичайно ж, не ті, що ми всі разом очікували, тому що всі покладали надії, що НАБУ, можливо, буде чимось схожим до Федерального бюро розслідувань у Сполучених Штатах Америки. Ви згадайте, коли з'явилося такого типу бюро, Едгар Гувер очолив цю велику інституцію. 48 років ця людина керувала бюро, пережила 8 президентів Сполучених Штатів Америки. Спочатку воювала з радикалізмом, який був в Україні, потім із бандитизмом, потім з олігархатом. І дійсно за ці роки довели, що в додаток до закону про право захисту через володіння зброєю, державна система через Федеральне бюро розслідувань разом поєднали зусилля і дали той результат, що вдалося побороти все те, що було на вулицях, в тому числі і Сполучених Штатів Америки. На жаль, цього не відбулося із НАБУ на сьогоднішній день. І ми чуємо дійсно про те, що ось зараз новий орган, який створюється, Державне бюро розслідувань, чи ще після того Фінансове бюро розслідувань, багато інших речей. На жаль, цього сьогодні в країні не відбувається, і ми бачимо низку причин, чому, власне, нема тої ефективності. І ось те, що ми обговорювали останні тижні, черговий конфлікт між НАБУ, САПом і Генеральною прокуратурою, здавалося б, ми вже всі наблизилися до того, щоб от-от з'явився антикорупційний суд. Дійсно було рішення по його формуванню, він вступив у роботу через конфлікт 2 органів антикорупційних. Це питання відійшло зараз на другий план. Тобто ми знову ж не говоримо про боротьбу з корупцією, говоримо про чвари або схеми і технології, які відбуваються в українській політиці. Тому сьогодні чітко можна сказати, що, на жаль, так само, як і правоохоронна реформа, про яку ми говорили, антикорупційна реформа в Україні не запрацювала. Миколо, от теж запитання до вас, і ще про перспективи діяльності, перспективи, що колись у нас запрацює відомство пана Труби, все ж таки. Що буде з цим? Труба накрила з трубою? Нічого не буде. Мідзентазом. Краще, да. Чому? Підтримую колегу. Ви маєте зрозуміти, що в системі Порошенка не існує голови Національного банку. Там Порошенко приймає рішення. Все, де публічні фінанси,
там Насіров, всі інші, це все швондери, він приймає всі рішення. Генеральна прокуратура – кум, СБУ – це він. Тобто міністр енергетики – це він, Супрун – це він. Він сам все контролює, в нього вистачає часу, він молодий достатньо президент. До третього ранку він сидить в офісі і займається цими потоками, речами. Тому, ну, з'явився труба. Знаменита концепція держави, да. – це він, я. Він, до речі, попав випадково, він сам не розуміє, як туди він попав, навіть документи туди не подавав. Він подавав на заступника. Потім йому сказали, що давай ти вже будеш і головним тут. Зразу ж підняв поправки до цього закону, що він же нікого там не може не звільнити, не призначити. Зразу йому руки зв'яжуть цим законом, і труба буде трубою. В системі Порошенка не існує боротьби з корупцією. Це не його пріоритет. Він відноситься до державного бюджету, до як свого общака. У нього тільки одна проблема – як людям показувати по всім телебаченням, всіх олігархів, показувати Саакашвілі на криші, Рубан з гранатами, Савченка з гранатами, там ще когось показувати, постійно щось показувати, а в цей час приймається закон про концесію, приймається інше законодавство, які от дійсно відображають його прагнення, що робити. Ну, не можна сказати, що НАБУ щось не справилося. Скажіть, а запит взагалі-то був на боротьбу з корупцією 3 роки тому? А я вам хочу сказати, що ні, не був. Його вигадали політики. Ну, суспільство ж хотіло, начебто. Ні, не хотіло. Подивіться соціологію. 4 роки тому питання боротьби з корупцією стало на 12-му місці. Це сьогодні воно на 3-му місці стоїть. Тому що, ну, людям пояснили, що це пов'язані речі з вашим сімейним бюджетом. Вас же обкрадають кожного дня, ви вже недополучаєте. Питання сьогодні були цифри корупція. 127 мільярдів вивели за 4 роки. Знаєте, і тут дуже важливо. От створився нам НАБУ. Ініціатором створення НАБУ хто був? Ну, ті, хто давали гроші нам, МВФ і інші донори, вони кажуть, ми втомилися, ви ж все відправляєте свої сліпі офшори. Ми ж людям даємо вашим українським, ви допоможіть там економіці, у вас війна йде, ми вам допомагаємо, забираємо своїх платників податків інших країн, формуємо ці гроші, віддаємо вам на певних умовах. А ви їх всіх транзитом собі на офшори, ну, так не буде. Петр Порошенко каже, чому ні, тоді вони почали ні, це ж не я, це ж воровати Яценюк, убрали воровати Яценюка, з'явився Гройсман, а потоки-то йдуть. Він каже, стоп, почекай, щось не так, давай ми НАБУ поставимо. Він каже, давайте, і 2 роки робили НАБУ. Давайте ще зробимо САП. Зробили САП ще 2 роки. Давайте ще 2 роки будемо робити антикорупційний суд. Та, звісно, вже каденція закінчиться, він свій план по мільярдам виконає. Виконає. Тому питання про, чи могло справитися НАБУ, де тільки сьогодні в нього повірили і почали люди, ну, давати інформацію, писати їм. Ну, тобто вони повірили, що це дійсно люди, які здатні і можуть працювати. Але з цими матеріалами куди йти? В суди, які випускають? І а хто, таки... вибачте, суди призначає? Суддів хто призначає? Парламент проголосував до 2019 року особисто Петр Порошенко. І все ж таки, Сергію, чому конфліктують між собою пан Холодницький? Симпатичний пан Холодницький, симпатичний пан Сит. Мені здається, трошки суспільство не бачить картинку в цілому. Треба, знаєте, як відлітити і побачити взагалом. В Україні йде війна з корупцією. Проблема тільки одна. Перемагають корупціонери. Тому що, з одного боку, корупціонери – це майже вся наша влада. З іншого боку, пан Микола правий, а наші західні партнери нам сказали, що ми будемо вам допомагати, якщо ви почнете цю війну. І нам запропонували механізм. Я його особисто називаю антикорупційна горизонталь. Що це означає? Вони нам сказали, вам треба незалежний суд. Вам треба, щоб кожен давав декларацію, щоб можна було контролювати ваших чиновників. Вам треба розслідування, це НАБУ. Вам треба мати організацію, яка буде контролювати декларації. І все ж таки запитання. І вам треба прокуратура. Дивіться, нашим корупціонерам вдалося не створити суд, взяти під повний контроль НАЗК, там скандали, назначити корумпованого Холодницького. Але два проколи, да, дві перемоги антикорупціонерів були. Це Ситник, якого не взяли під контроль, так трапилося, ну, здавалося, якийсь там провінційний прокурор. Він боровся до останнього і зробили таку картинку, начебто це вони конфліктують. Ні, це вся корупційна система конфліктує з єдиною людиною, яка не під контролем Порошенка і щось там робить. Да, він нічого не може зробити окремо, він там заарештував Насірова.
І друге, все ж таки вдалося зробити, щоб були декларації. А вони зараз їх звертають. Вони розуміють, що це у них ахиллесова п'ята, бо декларації в них написано і можна задавати питання. А звідки ля всі ці статки? Як так сталося у Петра Порошенка, який з 98-го року був на державній службі, да? Оці всі мільярди, вони задекларовані. Де є президент, в якого є 120 підприємств, 78 фірм? Ну, де? Причому, а де є парламент, де 96% це теж, парламентарів володіють підприємствами? Тому дивіться, корупціонерам вдалося ліквідувати і каналізувати майже всі антикорупційні органи. Невеличкий острівок – це НАБУ. І вдалося все ж таки примусити заповнювати декларації. Тетяна, от колеги говорять, що є результати діяльності НАБУ і що НАБУ не вдалося поставити під контроль. Ті, хто критикують НАБУ, говорять про те, що а де результати? Де хоч одна посадка, де хоч одне хоч одна голосна справа і так далі. Я не розумію, що садять суди, я це розумію. Але НАБУ могло бути активно та підводити до цього. Прошу. Я кілька слів скажу на захист НАБУ. Проведу паралель з Румунією. Там відповідний антикорупційний директорат було створено ще в 2002 році. Однак так само він не показував великих результатів до 2013 року, поки не прийшла, а зараз не пам'ятаю, як звати, до влади жінка, яка стала директором цього антикорупційного директорату. І тоді вона, наприклад, за один рік відправила на лаву підсудних там більше тисячі топ-корупціонерів. Чому? Два фактори. По-перше, дійсно те, що один правоохоронний орган не може діяти окремо від всієї іншої системи, коли нагляд за органами слідства здійснює та сама прокуратура. Коли якісь процесуальні рішення, запобіжні заходи, арешт майна і так далі, дозвіл дає суд. А суд той самий. Тобто один орган ідеально створений, не може бути вирваним з контексту всієї правоохоронної системи. І другий фактор. Дивіться, але ж це, ми повинні розуміти, це складні економічні справи. Наприклад, там 191 частина 5, розкрадання майна шляхом зловживання службовим становищем. Ті самі справи екс-фіскала Насірова, вони потребують міжнародної правової допомоги, запити в іноземні банки, розкриття інформації по валютних рахунках. Це не робиться за місяць часу. Економічні експертизи. Дякую, але пройшов не місяць, пройшло 3 роки. Але я хочу на завершення сказати одну фразу свого колеги з парламенту. Коли ми мали усунути шкідливі поправки Лозового до Кримінально-процесуального кодексу, я обходила колег, питала, чому ви не голосуєте. І мені колега один сказав – та тому, що понастворювали цих органів, вони тепер там, розумієш, хлопчики оце бігають, ми їх не можемо контролювати, оці антикорупційні органи і так далі. Тому ми повинні через суд контролювати експертизи, обшуки, запобіжні заходи і арешти майна. Відповідь є, значить бояться, значить все ж таки ефект від цих органів є. Перед фінальним запитанням до всіх до вас хочу ще спитати трохи конспірології. Пане Віталію, знаєте, багато експертів міжнародних говорять про те, що світ потихеньку, не тільки Україна, сповзає до ідеальність правоохоронних органів, і ідеальність урядів і так далі, до такої, знаєте, повзучої комерціалізації. І приймаються рішення, які диктують все ж таки гроші. В геополітиці, в правоохоронній системі і так далі, і так далі. Наскільки, з вашої точки зору, це вірно? Тому що ви досить багато займаєтесь якраз геополітичними питаннями. Ну, насправді, мені здається, це не зовсім так. І ось дуже цікавий коли ми говоримо, обговорювали сьогодні Сполучені Штати Америки, відносини Штати-Росія, Штати-Західна Європа, конфлікт Сирії, багато інших речей. Мені дуже цікаво в цій ситуації спостерігати за Китаєм. Ось Китай прийняв для себе 2 стратегічні дороги. Або 2 стратегічних завдання. І ви подумайте, як вони виставили ці завдання. До 2025 року вибудувати стабільну високоморальну державу. Це офіційно прийнята стратегія. Не гроші, а мораль, високостабільна, sustainable state. Те, що говориться англійською мовою. Друге,
до 2045 року на основі такої високоморальної держави з консолідованою суспільною свідомістю і з цінностями загальнонаціональними вибудувати високотехнологічну економіку до 2045 року. Тому це насправді не так. Світ рухається різними векторами і різними напрямками. На жаль, ми, як країна, як держава, ми, українці в цій системі, на сьогоднішній день знаходимося не в тому векторі, в якому рухається цивілізована частина світу. Знову ж, це не є якась річ, яку неможливо змінити. Це можливо змінити, і це дійсно залежить від нас. Не бути в тому векторі, у якому де одні гроші вирішують це. Тим більше, що це не притаманно українському народу. Ми багаті душею і цінностями. Китайці це роблять, і ми здатні це робити. Дякую. Дуже коротко теж, куди котиться світ? Тому що ми знаходимося в третьому укладі. Наскільки я розумію, там Сполучені Штати Америки, одні кажуть, там в сьомому укладі, інші в восьмому. І чи є такий стрибок, який ми можемо це якось догнати? Чи це вже, знаєте, ми розпливаємося, як в морі кораблі, в різні боки? Ви знаєте, я засновника Фейсбука слухав, він давав покази. Він визнав деякі помилки, які є в Фейсбуці. І зараз прогнозувати, як буде розвиватися взагалі цивілізація людська, не зрозуміло, тому що все буде залежати від того прогресу, який буде супроводжувати, вибачте, наш день. От ми маємо день, ми вже годину, а можливо дві, сидимо в цьому облиці. Тобто ми не в реальному світі живемо, ми отримуємо якусь інформацію. Ця інформація йде в більшості не про добро, не про життя, а йде така, знаєте, щоб уже рубало, так рубало. Там, да? Там новина, що Трамп збирається через 72 години знищити всі там об'єкти в Сирії, і там і росіян, і всіх інших, облетіло світ буквально за 12 хвилин. Світ вже знав, що ми на порозі там Третьої світової війни активної фази. Вона вже йде, але активна фаза. Мені хотілося б, і те, що я бачу зараз, що змінюється в Європейському Союзі в питаннях освіти дітей, да? Яке вони завдання для себе ставлять, і чим відрізняється там одним терміном їх ставлення до того, які мають бути люди, і що вони мають отримати під час свого зростання, і те, що поки що залишається у нас. Вони намагаються побудувати успішне суспільство. Для них в пріоритеті успішна людина, успішна дитина. А у нас має бути освічена, да? Має знати щось, більше знати, ще більше знати. Вона нещаслива. Вона працює там, я не знаю, непродуктивно там 20 годин в день. Але вона не успішна. Тому... Ви говорите, от я перепрошую, ви говорите про цінності лібералізму, ви говорите про цінності протестантства. А багато експертів кажуть, що вони гарні, вони супер, але вони для нас, для цієї частини світу, неприйнятні. Тому що ніколи пострадянський простір найближчими там десятиліттями не прийме ліберальні цінності. Тому що ліві цінності тут живуть поки що і перемагають. Я хотів би опанувати вам трохи, тому що сьогодні тільки дуже коротко, в Європейському парламенті більшість має саме праві партії. Правоцентристи і праві. В Європейському парламенті. Європейському. Я ж кажу про європейську модель. А я говорю про пострадянський Про пострадянський синдром можна казати по-різному, але чим швидше ми відірвемося від Російської Федерації, так на таку відстань, які ми можемо. А ми можемо тільки через реформи, через освіту. Та зараз не про Російську Федерацію мова. Від Російської Федерації ми маємо відриватися, але ми говоримо, чи прийнятні, Сергій, от чи прийнятні ліберальні цінності для пострадянського суспільства? Якщо ви хочете знати, куди розвивається світ, то треба подивитися не на Україну, не на Росію, навіть не Сполучені Штати, на планету. А той процес, який не зупинити, називається глобалізація. Що таке глобалізація для простої людини? Не буде окремих країн. У нас є один невеличкий дім. Ми зараз це тільки зрозуміли. Що називається буде? Планета Земля. І якщо казати, то цінності, які ви називаєте протестантськими, ліберальними, це не просто цінності якої окремої частини світу. Це цінності авангарду всій планети, яка нас веде в прогрес кудись. Отже, і ми вважаєте, приречені, і не просто, що Україна їх прийме, і Росія теж.
і Китай, як сказав пан Скоцик, їх прийме, бо він розвивається, і ривок Китаю зробився, тому що він став що робити? Прийняти технології західних країн. Відмовився, якщо чесно, де-факто, відмовився від Мао, соціалізму та іншого, і зараз у них всі технології. Японія колись цей ривок зробила, окей. Азія робить ривок. Тетяна, тому дуже коротко. Для нас питання тільки одне. Яке місце в цьому процесі глобалізації займе Україна? Чи ми будемо пасти задніх, як зараз? А ресурси в країні... Це і є моє питання. Ресурси в країні є. Повірте мені, якщо сюди прийде хоча б три людини, які будуть керувати цією країною, це буде розуміти, ми за рік, за два вже будемо десь там біля Польщі. У нас 5 хвилин до кінця і останнє фінальне питання до вас. Ми почали сьогодні з виступу пана Цукерберга Марка в Сенаті. Ми говорили про те, що сьогодні була спроба заблокувати Телеграм. Ви знаєте про це. І часто дуже говорять, да, є такі голоси, що у нас війна, що це скопичується військо російське біля кордонів, що, можливо, буде потрібно якісь там громадянські свободи скоротити тому, ну, для перемоги. Да? І тому я хочу вас спитати, для безпеки, хочу вас спитати, кожному з вас задати останнє фінальне запитання і прошу вас відповісти на нього. Чим ви особисто готові пожертвувати заради свободи і безпеки в країні? Я, власне, це зробив. Я пожертвував своєю бізнесовою кар'єрою для того, щоб дійсно зробити те, про що говорить Сергій, і пан Микола, і Тетяна. Вибудувати безпечну державу, яка б у цьому глобальному світі мала б своє достойне місце. Тому я думаю, що кожен приносить в жертву те, що може принести. І ті 11 тисяч людей, яких тільки пораховано, які загинули на Донбасі за цей період часу, в самому кровопролитному конфлікті з часів Другої світової війни, вони, власне, за це і воювали, за свободу і незалежність. Це є свідченням того, що українець готовий віддати своє життя за ті загальнолюдські цінності, які сьогодні об'єднують дуже багатьох людей на планеті. А це саме основне, що в нас є – життя. Тетяно. Ви знаєте, Наталю, я думаю, що свобода, вона є всередині кожного з нас. І якщо я себе вважаю свободною, і я вважаю, що я живу у вільному світі, у вільній країні, то, відповідно, я буду сама вирішувати, як мені жити, чим мені користуватися, чи користуватися мені всіма цифровими сервісами, чи це мені нав'язуються постійні спроби колонізації з боку Російської Федерації, і в тому числі через цифрову економіку, і через загрози, які несе інтернет, і навіть ми знаємо випадки, коли Росія через ці речі втрутилася у вибори США. Тому кожна людина, яка вважає себе вільною, вона сама для себе встановлює кордони цієї свободи. А я дуже переживаю, що під цими гаслами в нас війна, в нас і так далі, а насправді в нас війни ж немає. Ну, тобто я маю факту, визнання факту юридично цього. Я дуже переживаю, що під цими гаслами зараз почнуть оголошувати когось ворогами, чимось можна користуватися, чимось, як ми вже мали нагоду з 1С, і тут же всплили там конкуренти, які надають аналогічні бухгалтерські сервіси і так далі. От тут от де ця межа? Кожен сам повинен для себе дякую. Вирішувати. Дякую. Микола. Я пам'ятаю, у нас була така рейтингова програма, на якій ще кандидат в президенти Порошенко сказав, що він готовий віддати своє життя, тільки б ця програма виходила і була свобода слова. Ми пам'ятаємо, цей ролик дуже да, багато. Свобода слова немає вже майже, тут залишився один канал. От, президент живе. Тобто для мене взагалі в політиці, і напевно мене так виховували в політиці, тому що я прийшов молодим в політику, там 34 роки, і зростав з, ну, ще з тими людьми, які прийшли в політику за позовом серця і робити Україну, а не її грабувати. І для мене зараз діляться політики на тих, хто готові за свої ідеї і переконання померти, і ті, хто грає в це. От я відношу себе до першої категорії. Сергій, 30 секунд. Пане Наталя, мені здається, не дуже правильне питання. Чим ви готові пожертвувати, якими правами, свободами? Мені здається, щоб перемогти і розвиватися, треба не жертвувати, а дати ці свободи, яких зараз немає. Ми можемо перемогти нашого ворога, ставши більш вільними,
Чим я готовий пожертвувати? Я готовий приймати участь у демонтажі цього корупційної держави і побудові нової держави, яка і переможе. Бо поки ми корупційна держава, ми ніколи не переможемо і ніякого розвитку тут не буде. Ми, наша сила саме в свободі. І в тому, що в нас більш вільна держава, як би не хотіла зараз наша влада це прибрати, це єдине, що нас тримає і дає надію, що ми колись переможемо і будемо разом з цим цивілізованим світом. Дякую. Що ж, друзі, продовжуючи от цю нашу дискусію, вже в фіналі, я нагадаю, продовжуючи думку пана Гайдая, я нагадаю вам знамениту фразу, я знаю, що ви знаєте, класика. Ті, хто відмовляється від свободи заради безпеки, не заслуговує ні на свободу, ні на безпеку. І це дійсно так. Що ж, добіг сьогодні час спецпроекту до кінця. Гаряча п'ятниця була з вами, але щось мені підказує, що наступна п'ятниця буде ще більш гарячою. Такий час зараз. До зустрічі, до наступної п'ятниці.